Хмельниченка Людмила – перша пацієнтка нового відділення медичної реабілітації. Жінка перенесла інсульт, нині чергова процедура на спеціальному обладнанні – вертикалізаторі. Після 8 днів лікування в закладі, каже чоловік пацієнтки, її стан покращився. Майже не розмовляла, так. Ну, трошечки реакція була, трошечки була не дуже сильною, очі не розплющувала. Ну, самостійно не їла, не пила, нічого. За цю неділю її трошечки відновили їй годування. Бачить всіх з розплющеними очима, реагує на людей, запам'ятовує ім'я вже. Ну, тобто зрушило діло з мертвої точки, пішло на поправку. Відділення медичної реабілітації розпочало роботу в червні в корпусі міської лікарні на вулиці Житецького. Наразі тут лікуються 7 пацієнтів. То мультидисциплінарна команда складається з лікаря, медсестри, фізичного терапевта, ерготерапевта, логопеда і психолога. Поки що так, нам би хотілося ще соціального працівника. Відділення медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні розраховано на 30 ліжок. Але ж в перспективі планується розгорнути ще 60 ліжок. У залі фізичної терапії кілька сучасних тренажерів для курсу відновного лікування. Ми спочатку адаптуємо пацієнта, будемо його підтримувати, потім він буде ходити з підтримкою фізичних терапевтів, а далі ми будемо вчити ускладнювати задачу. Пацієнтів відділення заново навчатимуть обслуговувати себе в побуті, тримати ложку, готувати їжу, вмикати пральну машину. За допомогою спеціального обладнання на ерготерапевтичній кухні. Навчаю координації рухів, навчаю також уваги та відновлення пам'яті, тобто щоб вони запам'ятовували речі, асоціацію якусь проводили. Будуть також військові. Реабілітація дуже необхідна в Україні. Після перенесених інсультів, важких і спінальних травм із пацієнтами працюватиме й логопед. Бувають випадки, коли досить швидко йде процес відновлення, але бувають і досить складні випадки, коли людина повинна відновлюватись півроку, рік. Деякі люди навіть відновлюються роками. Ну, це все залежить від бажання і сили волі, скажімо так, пацієнтів, які це роблять. Також ми працюємо над відновленням ковтання, якщо людина в результаті своєї хвороби має такі проблеми. Сучасне реабілітаційне обладнання для нового відділення придбали за кошти з бюджету громади. Долучилися і благодійники. Наразі не вистачає, зокрема, приліжкових туалетів. У відділення пацієнтів переводять як з міської лікарні, так і за направленням від сімейного лікаря. Є важкі пацієнти, особливо це після спінальних травм, після важких інсультів, після важких травм. Ми відділення після гострої реабілітації, довготривалої підтримки для людей, у яких суттєво порушений функціонал, який потребує цілодобового спостереження. Тобто, якщо людина може ходити і користуватися транспортом, наприклад, вона може отримати аналогічні послуги, наприклад, у відділенні відновного лікування поліклініки номер 2. Процес реабілітації триває від 2 тижнів і довше. Усі послуги безкоштовні. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.